Водоканал – стратегічне підприємство, яке не може зупинити свою роботу на період карантину. Тож вони продовжують працювати у штатному режимі. Втім, дотримуються усіх необхідних заходів безпеки. Співробітники забезпечені засобами захисту. Скрізь у приміщеннях розміщені пам'ятки, як слід діяти на період карантину. Також на водоканалі змінили режим роботи, аби працівники контактували із меншим колом колег. І усі тепер працюють позмінно – 5 через 5 днів. Окрім цього, щоденно адміністрація контролює стан здоров'я своїх робітників. Людина приходить, ще вдома, хто на роботі, зранку перевіряють температуру, перевіряють стан, також перевіряють, може, в робочий день або в кінці робочого дня, щоб ми розуміли, що стан людей всі здорові. Ось кожного ранку мені передають інформацію, що сьогодні на підприємстві 737 чоловік, температура 8. Обмежили роботу й операторів, які контактували з населенням та юридичними особами. Тепер до приміщення нікого не впускають, а усі необхідні документи виносять людям на вулицю. Ми перейшли на дистанційну роботу з нашими споживачами, з фізичними і юридичними особами. Сьогодні додатково ми додали електронну адресу, є наш сайт. Сьогодні ми додали ще такі функції, як WhatsApp, Messenger, Telegram, для того, щоб люди могли передати показники. Плюс сьогодні у нас є вже з тих технічних можливостей, що є на підприємстві. Працівники абонентського відділу вже співпрацюють в зворотньому зв'язку. Якщо у людини є якісь запитання, вона може написати запитання. Працівники наші обробляють його і надають відповідь. Посилили заходи безпеки і на очисних спорудах, бо саме туди ведуть стоки із усього міста. Серед них і лікарні. У нас була боязнь це того, що як буде реагувати коронавірус. Ми ж розуміємо, що вся каналізація, всі стоки йдуть із інфекційних лікарень теж. Тому сьогодні всі заходи, що стосуються наших працівників, вони забезпечені сьогодні окулярами, масками, респіраторами, фартухами, рукавичками. Тобто всі працюють. Запасатися водою наперед сумчанам не потрібно. У разі аварійних ситуацій бригади одразу виїжджають на місце. Під час аварійно-ремонтних робіт усі робітники забезпечені засобами захисту. А після усунення проблеми дезінфікують інструменти, рукавички та сам автомобіль. Також не слід перейматися і за якість води з кранів. Що стосується води, нічого не потрібно. Тим паче, що ми воду добуваємо зі скважин, зі свердловин. На сьогоднішній день, як ми перевіряли кожного ранку, і не тільки ранку, а кожного дня, фактично 2-3 рази на день перевіряється, береться аналіз води з усіх свердловин. Сьогодні цю всю інформацію можна подивитись на нашому сайті. На сьогоднішній день 15% користувачів мають борги за водопостачання. І деякі юридичні особи продовжують звертатися із проханням на період карантину не сплачувати за послуги водоканалу. Втім, керівництво говорить, що їм у свою чергу необхідно розраховуватись за світло, яке можуть відключити за несплату. І тоді все місто може лишитися без води. До мене зараз багато приходить інформації, листів, звертаються підприємці, що шановні, ми би хотіли взяти у зв'язку з коронавірусом, форс-мажором, ми будемо потребляти ваші послуги, але платити гроші не будемо. Ну, вибачте, ви самі знаєте ситуацію на нашому підприємстві. Я всіх прошу, якщо ви домовитесь з податковою, якщо ви домовитесь з нашими колегами з обленерго, з енергосуми, з постачанням електроенергії, якщо вони підуть мені на зустріч і не будуть брати гроші за свій товар, то я готовий піти на зустріч і юридичним особам, і населенню, які не будуть платити гроші. До того ж, споживачів закликають сплачувати за комунальні послуги онлайн. І керівництво водоканалу звертається до містян із проханням не викидати у каналізацію сміття. Бо у період карантину кількість виїздів аварійних бригад помітно збільшилась.